Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов та ТО Офіс Трансформації. Ми робимо круті експертні проекти, ми проводимо розслідування та ми можемо керувати містами. Це відео буде про розслідування, про кульмінацію розслідувань, про судебні реєстри, про висновки, про те, що відбувається з нашими розслідуваннями за останніх там півроку-рік. Ми це знімали ще до повномасштабного вторгнення. Планували викладати в лютому, в березні, в квітні. Саме зараз це дуже важливо, саме зараз ми маємо приділяти цьому більше уваги, тому що корупція під час повномасштабного вторгнення – це смертельно небезпечна історія. Як будуть ці корупціонери дивитися в очі військовим, коли вони будуть повертатися з передової? Пам'ятайте про це, шановні корупціонери, чиновники, депутати і інші люди, що крадуть комунальні гроші. Це реально небезпечно. Дивіться, будь ласка, ставайте нашими патронами. Дуже важливо, щоб патронів було багато, тому робимо ще більше крутих незалежних проєктів. Також ви можете стати нашими спонсорами, спонсорами на YouTube. Дивіться, будь ласка, посилання тут буде внизу про всі деталі. Дякую вам, то Офіс Трансформації. Дивіться наше розслідування про судові реєстри. Друзі, всім вітання! То Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Це розслідування буде присвячено юридичним нюансам, хитросплетінням і реальним кейсам. Всі ці кейси пов'язані з корупцією в КМДА, з корупцією в комунальних підприємствах, з корупцією серед комунальних чиновників. Нагадую вам, що ми малюємо карту корупції та неефективності в місті Києва. В цій карті є аналітика, є конкретні розслідування про чиновників, про комунальні підприємства, про загалом те, що відбувається в Києві та ваших містах, бо що в Києві, що в ваших містах таке саме. Це розслідування чітко покаже кількість юридичних конструкцій, що дійшли до суду, і що з цим конкретно відбувається. Так сказати, внутрішки цих кримінальних проваджень і потенційні результати наших з вами розслідувань. Нагадую вам, що ми існуємо завдяки патронам, вашим донейтам. Інформація внизу, ставайте нашим патроном, буде більше розслідувань, більше людей притягнемо до суду. Отже, ви часто нас запитуєте, що робити далі з розслідуваннями, які ми провели, які результати ми отримали після того, як розкрили усю правду. І що робити звичайним киянам або українцям, які знайшли порушення у діяльності чиновника або держструктур. Офіс трансформації регулярно проводить розслідування по відкритих даних. Цього разу ми вирішили проаналізувати реєстри судових рішень, зокрема 11 кримінальних проваджень відносно посадових осіб КМДА за 2021 рік. Що зробили ми? Та що можете ви зробити, я зараз розповім у цьому розслідуванні. Слушай, говорить, хто він такий, цей потерпівший? Протягом останніх місяців ми провели декілька експертних розслідувань з неефективності, присвячених комунальним підприємствам Києва. Та, зокрема, першому заступнику Київського міського голови пану Поворознику. Наш юрист і адвокат після зібраної інформації та опублікованих даних подав звернення в НАБУ, а потім запит щодо стадії розгляду матеріалів. Отже, зараз ми отримали інформацію, що розслідування, присвячене Миколі Поворознику та компанії «Нітком», якого володіла його невістка та через яку, ймовірно, відмивалися кошти під час тендерів, триває досудове розслідування. Факти зібрані нами, наразі проходять інформаційно-аналітичну перевірку, а частина фактів уже розслідується Деснянською поліцією. Так само в НАБУ триває інформаційно-аналітична робота по розслідуванню КП «Київміськ». Світлу. Розслідування по КП «Інформатика» вже стало предметом досудового розслідування зі сторони НАБУ. І останнє. Розслідування по «Київтранспарксервісу» відмовилися залучати до судового реєстру. Наразі ми оскаржуємо це рішення. Про що ця інформація? Це інформація про те, що ми з вами проаналізували, ми з вами створили розслідування, ми з вами довели це розслідування до людей, що в цій країні формально уособлюють справедливість. НАБУ, прокуратура, суди, поліція. Далі це виключно тиск з запитанням, мол, а що далі? Але змусити якусь силову структуру дожати до кінця, посадити в тюрму або ще краще розстріляти,
Це вже не наша історія, але всю весь ланцюжок ми проробили. Всі наші розслідування правдиві, всі наші розслідування побудовані на реальних фактах. Отже, схема, побудована офісом трансформації, працює абсолютно логічно. Ура! Без подібних розслідувань, без подібних навіть спроб і намагань в тому, що довести, що тут і тут корупція, а тут і тут неефективно, ти не зможеш побудувати якісну систему керування управлінням. Бо ми, типу, думаємо, що всі корупціонери. І зараз я прийду, порядок наведу. Ні. Якщо ти думаєш, або хтось думає, що він може прийти і відразу змінити цих людей, або домовитися з цими людьми. Ні. Там все прохнуло, там все в корупції. Саме для того ми робимо ті розслідування, щоб пояснити вам і собі, щось там відбувається, яка там правда, яка там срака реальна. Бо без того, щоб зрозуміти, яка срака по фактам, ми не зрозуміємо. Якщо вдасться когось посадити, чудово. Як я казав постійно і повторю з вами, друзі, завдання керівника – не боротися з корупцією. Боротися з корупцією мають спеціальні навчені органи – прокуратура, поліція, НАБУ, ДБР. Да хріна їх, ми з вами платимо їм зарплату з наших податків. Але завдяки порядному та ефективному керівнику ви можете отак от елімінувати корупцію, отак от звільнити людей, що пов'язані з корупцією, з крадіжками, неефективністю, і отак от почати покращувати кожен день. Саме для цього це робиться. Друзі, такі звернення може подавати будь-який громадянин. До речі, зразок форми для подачі, підготовленого нашим юристом, ми опублікуємо в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на нас. Що буде, якщо не цікавитись кримінальними справами чиновників та держструктур? І чому важливо тримати руку на пульсі та регулярно надсилати запити до правоохоронних органів? Відповім, друзі, це важливо, щоб справи не зам'яли та не закрили її через закінчення терміну злочину. Наприклад, для цього відео ми проаналізували судовий реєстр за 21 рік і з'ясували, що за 21 рік кримінальні впровадження здійснювалися проти 12 структурних підрозділів КМДА. «Київавтодор», «ШЕО Солом'янського району», «Київміськсвітло», «ДАБІ міста Києва», «КП по ремонту утримання мостів шляхів», «Київшляхміст», «КП інформатика», «Київнаукфільм», «Комунальна служба перевезень Київської міської ради», «КП благоустрій Шевченківського району», «Держгеокадастр міста Києва», «КП ПЛЕСО», «Департамент соціальної політики виконавчого органу Київради КМДА» та багато інших. У судових справах 28 юридичних осіб, які пов'язані з КМДА та її чиновниками. Основні кримінальні правопорушення, за якими здійснюється досудове розслідування, це стаття 191 Кримінального кодексу України «Розтрата розкрадення майна віреного в управління», стаття 212 Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків», стаття 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем», стаття 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість», стаття 368 Кримінального кодексу України «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Після аналізу згадувань у ЗМІ, інформація про проведені обшуки та активні кримінальні провадження, ми встановили, що основним комунальним підприємством, на якому було проведено найбільшу кількість обшуків, було комунальне підприємство «Київавтодор», його структурні підрозділі та підрядні організації, що виконують роботи на об'єктах. Загальна сума збитків, завданих територіальній громаді Києва, складає понад 100 мільйонів гривень. Загальна сума завданих збитків по кримінальним впровадженням, що були проаналізовані, складає понад 500 мільйонів гривень. 500 мільйонів гривень проаналізовано, 100 мільйонів типа доказано. Бюджет у «Київавтодора» – мільярди гривень. Думаю, 1, 2, 3 мільярди гривень приблизно. Саме до того і потрібні наша аналітика і аналітика цих впроваджень, що відбувається, щоб розуміти реальну картину документально підтвердженого хаосу, криміналу та безпреділу, що відбувається в КМДА. У ході аналізу кримінальних проваджень було встановлено, що у більшості випадків у ході здійснення досудового розслідування у кримінальних провадженнях необхідно провести судові експертизи щодо встановлення точного розміру завданих збитків. Для ефективного здійснення кримінальних проваджень необхідно завершити проведення всіх необхідних слідчих дій, отримати всі висновки судових експертів, а також у випадку наявності достатніх доказів вручити особам, яким повідомлено про підозри, обвинувальні акти та направити їх до суду для здійснення судового розгляду кримінальних впроваджень. У судовому провадженні буде встановлена наявність чи відсутність у діях обвинувачених протиправних дій. Саме так відбувається розгляд кримінальної справи. Коли ви бачите, що якісь сміливі коментатори пишуть, та всіх їх в тюрму треба, да треба, ого, блядь, я би їм дав. От я зараз вам розписав, як важко
по закону притягнути когось до відповідальності. І як будуть користуватися ці люди, порядні, не дуже порядні, такі інші, щоб відпетлять від цього покарання. І як швидко менеджер, в кого є чіткі KPI, порядність та репутація, може це виправити, якщо захоче. Чому важливо контролювати усі процеси та бути свідомо активним громадянином? Тому що більшість таких справ просто може закритися без покарання винних. Ми підібрали 11 таких судового реєстру за 2021 рік. Приклад спочатку трохи нудний, пояснення буде не нудне. Слідчим відділом Дніпровського РОГУ ведеться розслідування щодо посадових осіб КП «Київ Кінофільм» Департаменту культури. За матеріалами справи вони вчинили службову недбалість під час реконструкції кінотеатру «Краків». Про що мова? Написали, списали 71 мільйон гривень, по факту з'ясувалося 9 мільйонів гривень вартість ремонту Кракова. Да. Винні не будуть покарані через відсутність розголосу. Справа буде похерена. Я вам нагадую, друзі, що всі документи, до яких ми звертаємось, повністю викладені в нашому телеграм-каналі. Я впевнений, що серед вас є гіки або експерти, або потенційні прокурори, яким це буде дуже цікаво. Заходьте, читайте, лайкайте та ставайте патронами. Бо що ж це за гік без патрона? Ще один приклад. Починаючи з жовтня 2018 року, товариством з обмеженою відповідальністю Darbud System здійснюється будівництво багатоповерхового житлового будинку в санітарній захисній зоні Бортницької станції аерації. Ще один довгобудків, який то заморожується, то розморожується. І такого ще на, коли ми з вами будемо вимагати справедливого покарання чиновникам, корупціонерам, бла-бла-бла-бла-бла, що крадуть. Маємо пам'ятати наступне. Перше, без справедливої судової системи це майже неможливо. Друге, без сильних незалежних силових структур це майже неможливо. Третє, без публічного розголосу, постійного тиску, підтримки незалежних громадських об'єднань, адвокатів і таке інше, це неможливо. Можливо, прийти швидко щось поміняти, якщо людина порядна. Думати, що корупція десь там, ні, вона тут. Вона разом з вами, разом з нами, друзі, бо ми є частиною цього всього, бо ми обираємо цих людей, що призводять до такої корупції. Пам'ятайте про це. Якщо не хочете корупції, пишіть заяви, приймайте участь у судових засіданнях, приходьте в якості свідка, викликайте поліцію і таке інше. По волшебству це ніхто за вас не зробить, пам'ятайте. Люди по цю частину барикади, їм дуже комфортно, коли вони звертають увагу. Їм дуже комфортно, коли спускають на тормозах. Їм дуже комфортно, коли вам байдуже. Нам не байдуже офісу трансформації. Ми вважаємо, що наші зусилля допомагають зробити Київ трошечки краще. Якщо ви з нами, ставайте нашим патроном. Опис внизу відео. Ставте лайк, ставте підписку, нам потрібна вся ваша допомога. Дякую. Офіс трансформації та Максим Бахматов, юридична аналітика. Всі документи, нагадую, всі документи в телеграм-каналі. Всі гроші в патроні. Суд іде! Прошу садиться.